Тривалий післясмак. Навряд чи новітня історія великої української політики знає подію, що мала більш далекосяжні та карколомні, аніж викликаний справою Гонгадзе касетний скандал, наслідки, що зуміли позначитись і на долях більшості причетних до перипетій, і на майбутньому цієї країни. Потебенько, іди. Звинувачення глави держави у замовленні вбивства опозиційного журналіста не просто вивели на вулиці тисячі людей. Акція «Україна без Кучми» згуртувала під своїми знаменами 24 партії та громадські організації. Як тепер зрозуміло, спровоковані самою ж владою зіткнення, що сталися на Банковій 9 березня 2001-го та подальші арешти активістів, зафіксували поразку протестного руху і водночас поставили хрест на планах щодо третього терміну тодішнього гаранта. Послаблення позицій змусило Леоніда Даниловича відмовитись від намірів внести зміни до Конституції. На першій ролі вийшла молода гвардія Тимошенко, Ющенко, Луценко, Литвин, Медведчук. Іміджеві втрати режиму на геополітичній арені, можливо, ще відчутніші світові медіа, говорять про ізоляцію Леоніда Кучми. На празькому саміті НАТО в листопаді 2002-го учасників всупереч традиціям розсаджують не за англійським, а за французьким алфавітом, аби прем'єру Великої Британії та президентові США не довелося опинитися плече до плеча із чільником України. Я не бачу ніякому разі ніякої політичної кризи в Україні. Намагання запрошених банкової кризових менеджерів навести лад сильною рукою дало лише тимчасове полегшення. План проведення через підконтрольну Верховну Раду політреформи провалився. Забезпечений темниками контроль над медіапростором не підвищив популярності гаранта. Колишні герої України без Кучми стали рушійною силою помаранчевої революції.